13:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 28 майданчиків передбачено для відстою великогабаритного транспорту на час обмеження його руху. Про це повідомила прес-секретар Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. За її словами, при температурі повітря вище 28 градусів тепла діє обмеження руху вантажівок. Йдеться про великогабаритний транспорт вагою понад 24 тонни. Такі обмеження запроваджують для збереження покриття автодоріг. Вантажівкам дозволено рух вночі. В день для тимчасової стоянки транспорту на Хмельниччині облаштовано 28 майданчиків вздовж трас та поблизу об'єктів дорожнього сервісу. Сьогодні до 20-ї години буде відсутнє холодне водопостачання на вулиці Степана Бандери від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Анна Помаранська. За її словами, там проводитимуть будівельно-монтажні роботи. Також у зв'язку із заміною ділянки водогону на вулиці Степана Бандери від вулиці Зарічанської до вулиці Верхня Берегова до 19 червня буде обмежено рух приватного та громадського транспорту та припинено рух електротранспорту. Сьогодні до 17-ї години не буде електропостачання на деяких вулицях мікрорайону Гречани обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Залізнична та провулку Польовий. Найбільша кількість команд, 50, бере цього року участь у 6-му чемпіонаті преміум-ліги з міні-футболу, який проводять в обласному центрі. Про це розповів куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. За його словами, команди розбиті на 4 дивізіони. На одній із ігор побувала наша знімальна група. На полі грають дві команди – «Форекс-клуб» та «Інтерпродсервіс». Обидві – гравці першого дивізіону, каже куратор преміум-ліги з футзалу та міні-футболу Олександр Бондар. Все літо, вихідні, тобто тут два майданчика, парк Франка, де США-1 ми проводимо змагання. Проводимо чемпіонат і паралельно проводять ігри кубка. Тобто команда, скажімо, з нижчих дивізіонів може виграти кубок, тобто не обов'язково бути з першого дивізіону. У нас переможець кубку і переможець чемпіонату. Два окремих турніри, які проходять паралельно. За його словами, вікова категорія гравців від 15 до 50 років. Переважна більшість команд з Хмельницького, є й з області. Більшість команд міських, але також слід відмітити, що є команди, які представляють населені пункти з Хмельницької області. Це невеличкі, вони представляють села, але вони приїжджають і грають також у нас в футбол. Владислав Бадрак представляє команду «Інтерпродсервісу». Каже, супротивник серйозний, але сподівається на перемогу своєї команди. Непогана футзальна аматорська команда міста Хмельницького «Інтерпродсервіс». За результатами гри з рахунком 3-2 перемогла команда «Форекс-клуб». Капітан команди Валерій Вербовий налаштований на перемогу у фіналі. Хлопці в різних командах іграли, зібрали якраз команду, тренер є, тобто проводимо постійно і тренування, підготовки до ігор, і відповідно і результат теж позитивний. Націлюємося вже на перше місце, тому що пару років перше нам чуть-чуть не вистачає десь в фінальних іграх виграти. В разі перемоги не зупинятися на досягнутому, ставити далі якісь цілі, якісь інші турніри проводити, змагання і також вигравати. Змагання розпочалися наприкінці травня цього року і триватимуть до початку вересня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!